початку війни в Україні білоруські шпиталі переповнені пораненими російськими військовими, а морги – їх тілами. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. За наявною інформацією, на території Республіки Білорусь у медичних закладах Південно-Східного регіону проходить лікування велика кількість поранених в ході бойових дій на території України військовослужбовців Російської Федерації. Запасів крові для проведення хірургічних операцій не вистачає. Задіюється резерв накопичені для громадян Республіки Білорусь. Близько 2/3 резерву перенаправлено на потреби військовослужбовців Російської Федерації. У тамтешніх ЗМІ зазначається, що йдеться про білоруські міста Гомель, Мозир і Наровля. Там почали приймати поранених росіян, а морги – убитих. За даними білоруських видань, жителі Гомеля розповіли, що поранених росіян возять автобусами і пазами, а убитих – вантажівками.